У житловий будинок поблизу Тель-Авіва влучила ракета з сектора Гази. Поранені 7 людей, серед них 2 дітей та немовля. Прицільний обстріл по селищу Мішмерет розпочався рано вранці. Один із снарядів пробив дах будинку. Той загорівся. Частково зруйновані стіни, вибиті вікна та двері. Вибух також зачепив припарковані неподалік машини. Через атаку прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху скоротив свій візит до США. Це був злочинний напад на Ізраїль, і ми рішуче відповімо. Через інцидент я перервав свій візит до Сполучених Штатів. Я зустрінуся з президентом Трампом за кілька годин і відразу повернуся до Ізраїлю, щоб пильнувати за перебігом операцій.